Часто Таїланд називають країною тисячі островів, маленьких і великих, які приваблюють до себе туристів з різних куточків світу. Навіть тоді, коли море неспокійне, тут завжди можна знайти затишну бухту і насолодитися морем і сонцем. Здійснюючи прогулянку морем вздовж узбережжя Крабі, ми злітали на невеличкий острів, який називають Парадайз. Отже, завітавши до раю, ми познайомилися із збирачами пташиних гнізд. Виявляється, що ці, на перший погляд, невразні шматочки чогось незрозумілого, дуже цінуються у національній кухні. За 1 кілограм зібраних гнізд можна отримати до 2,5 тисяч доларів. Аби відпочити на острові, туристи зазвичай орендують моторний човник, який вранці відвозить їх на острів, а ввечері забирає. Проте й на островах поволі починають виникати комфортабельні бунгало для заможних прихильників морського відпочинку. І сама прогулянка морем від острову до острову – це щось незвичайне. Коли вітер в обличчя і сіль на губах, і на горизонті небо зливається з морем. Втім, тайські острови приваблюють не лише туристів. Ці краї вже давно освоєні кінематографістами. Тут створено безліч кінострічок. Так що будь-хто, наприклад, може стати власником камінчика, який жбурнув у воду Джеймс Бонд, чи розвалившися на білосніжному пляжі, ви можете уявити себе Леонардо Ді Капріо, головним героєм культового фільму «Пляж», зйомки якого відбувалися у Таїланді. Проте можна себе ніким не уявляти і, занурившись у море, мовчки спостерігати за різнокольоровими рибками і мріяти повернутися до тієї чудової країни принаймні ще раз.